Звільнені з російського полону спецпризначенці завтра приїдуть у Кропивницький. Суддю новоукраїнці погрожували підірвати гранатою. Та школярка обласного центру позмагається за звання кращої філософині у Португалії. Про це та інше дивіться далі у новинах. Вітаю! Звістка, на яку чекали 5 років. Коріньков і Глондар повертаються додому. Спецпризначенці 3-го окремого полку імені Святослава Хороброго, яких 29 грудня 2019-го після 5 років полону відпустили в рамках великого обміну бранцями між Україною і Російською Федерацією. Завтра приїдуть у Кропивницький. Зустрічатимуть військових на площі Героїв Майдану близько 6-ї вечора. Нагадаю, з моменту повернення з полону Кропивницький спецпризначенці перебували у Києві. На них дуже чекають удома. Олександра Корінькова, його дружина Юлія, а Сергія Глондара – дружина Катерина і дві донечки Марія та Аня. Підірвати суддю гранатою погрожував чоловік у новоукраїнці. 10 лютого слідчий суддя районного суду Ольга Гарбус розглядала скаргу чоловіка на постанову слідчого новоукраїнського відділення поліції про закриття кримінального провадження. Чоловік заявив про відвід судді. У засіданні оголосили перерву. У цей час він неодноразово погрожував їй. Про це Гарбус повідомила у Вищу раду правосуддя і прокуратуру. Неодноразово заходив до мого кабінету та в присутності секретаря судового засідання словесно погрожував нам фізичною розправою, допускав образливі висловлювання в мою адресу як судді та працівників суду, а саме секретарів судового засідання. А також словесно погрожував застосувати бойову гранату в приміщенні суду, якщо я до нього не вийду. Після приїзду працівників поліції припинив словесні погрози та образливі висловлювання в мою адресу. Інформацію за фактом погрози судді поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань. CBN звернулося за коментарем до новоукраїнського райсуду, однак там коментувати інцидент відмовилися. Пояснили, справа, через яку судді Ользі Гарбус погрожували, досі перебуває в її провадженні. Відзавтра на п'ятиденні канікули йдуть школярі Світловодська. Управління освіти тамтешньої міськради прийняло рішення визначити 14, 15, 16, 17 і 18 лютого включно днями відпочинку за рахунок частини весняних канікул. У такий спосіб чиновники хочуть зробити невелику перерву школярам, оскільки через торішні проблеми з опаленням з 10 грудня діти навчалися безперервно, за винятком святкових 1 і 2 січня. Також канікули упередять розповсюдження гострих респіраторних захворювань серед дітей. Нагадаю, у Світловодську працює 9 шкіл. Скандал довкола забудови зеленої зони у Кропивницькому триває. Сьогодні мешканці прилеглих до ділянки будинків на вулиці Попова, 9, знову вийшли на акцію протесту, бо побачили, як пригнали екскаватор. Нагадаю, місцевий бізнесмен має намір звести на тисячі квадратних метрів медичний центр. Людям обіцяв зелені насадження не чіпати, крім, ймовірно, одного дерева. Втім, містяни не вірять, протестувати вийшли зо 20 людей. На місці до роботи мали приступити виконавці будівництва. Для цього пригнали спецтехніку. Мешканці сусідніх багатоповерхівок також бояться, що через забудову нині можуть залишитися без тепла та води. Наразі роботи припинили, але люди кажуть, це ненадовго. Тож, аби вирішити питання, підуть до очільника міста. Дві школи проходять. Дві школи. Діти ходять в школу. Дві школи. 18-та і 31-та. Перекривають оцей застрій. Тройки довбаної, перекривають обозріння участка, перехрестя. Ми вже 2,5 роки живемо як на розкаленій вже сковорідці. Сьогодні нагнав пан Сидоров техніку, тітушки тут ходять, машини на наші дороги, вже всі уїхали. Пане Сидоров, це не чесно. Ви здіваєтесь з людей, ви ставите свої інтереси на набагато вищі, ніж інтереси нашої громади. У мене об'єкт медичний, об'єкт, який буде пользуватися спросом в цьому районі, це медичний центр. Я хочу построить его законно. На это у меня есть все разрешения. Земля в собственности. Получены все согласования со всеми инстанциями. Ну, все возможные документы у меня получены.
На міжнародну олімпіаду з філософії поїде школярка з Кропивницького. 11-класниця Катерина Сергієнко перемогла в національному етапі. Тепер готується до поїздки в Португалію. Заходом опікується Міжнародна федерація філософських товариств і ЮНЕСКО. Щороку олімпіаду з філософії влаштовують в іншій країні світу. Україна проводить її лише вчетверте. Катя навчається в Центральноукраїнському ліцеї-інтернаті, а також є слухачкою Малої академії наук. Дівчина є найкращою ученицею. Філософію поглиблено вивчає лише другий рік. Здебільшого займається самоосвітою. Я вже вдруге представляю Україну на міжнародній олімпіаді з філософії. Минулий раз було в Римі, це було справді незабутньо. Від Лісабони я очікую, що буде далеко не гірше, а набагато краще, оскільки я вже буду більш впевнена у собі. Все-таки другий раз, я вже знаю, чого очікувати. Пройшла такий складний відбір, бо це, ну, як на нашу думку, якщо з тисячі дітей йдуть відбір і відбирається маленька тендітна дівчинка з Кропивницького, все йде англійською мовою, при тому, як каже Катерина, ну, казали, що треба написати есе англійської мови від 4 до 10 сторінок. Ну, як можна в 4 сторінки вкластися? І вона вклалася в 10 сторінок, при тому написала найкраще з усіх учасників цього конкурсу. Кроліків не буде. Гастролі росіян Володимира Данильця та Володимира Мойсеєнка з шоу-програмою «Давайте посміємося» скасували. 18 лютого зі своїм концертом пропагандистський дует мав виступити в Олександрії, а ще раніше в Олександрівці. Там, нагадаю, районна влада відреагувала на приїзд гастролерів і закликала дирекцію будинку культури не давати в оренду зал. Спротив концерту кроліків був і в інших регіонах. Зрештою, організатори скасували весь тур. В Олександрії концерт мав відбутися в будинку культури «Світлопільський». На сайті замовлень видно, що квитки з продажу прибрали. Олександрійський активіст Ігор Глущенко каже, це спільна перемога всіх українців-патріотів. Перемога – це кожного вашого каналу, який допоміг нам інформаційно, і кожної людини, українця, який поширював цей допис, і мій допис, там, і боровся з цими кроликами. Російських не повинно бути в Україні, тому що в нас іде війна. Якщо суспільство це вже починає забувати, то я буду це нагадувати кожного разу, якщо будуть якісь спроби в майбутньому. Серце з автівок утворили водії до Дня закоханих у Кропивницькому. Кажуть, хочуть, аби про місто говорили. Наступний флешмоб планують влаштувати до 8 березня. Фігуру обіцяють створити складнішу та залучити більше учасників. До сердечної акції долучилися 7 десятків водіїв, зібралися на недобудованій злітній смузі в районі Новомиколаївки. Шикувалися близько 2 годин. Серце запалили за допомогою стопів та аварійок на автомобілях. Вирішили створити, щоб наше місто не було непоміченим для інтернету, для соціальних мереж, для того, щоб люди з інших міст бачили та не сиділи на місці. Такими були новини на сьогодні. Далі дивіться прогноз погоди від Марії Тарасенко. Я з вами прощаюся. До зустрічі. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю, 14 лютого, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями без опадів. На дорогах продовжить утримуватися ожеледиця. Вітер змінить свій напрямок на південний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 1 до 6 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. По місту очікуйте вдень від 3 до 5 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 1 градусу морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Погода приготувала для нас сюрприз, а який саме, дізнаємося на наступному тижні. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».